Доброго ранку. Новини в файному ранку. За добу у Тернополі народилося 12 дітей. У перинатальному центрі Шонабамі на світ з'явилося 3 дівчинки і 3 хлопчиків. Про це нам повідомила чергова медсестра Наталя Ятищак. У перинатальному центрі мати і дитина, що в центрі міста, також народилося 6 діток – 3 дівчинки і 3 хлопчики. Про це нам повідомила чергова акушер Мар'яна Дем'янчук. Черговий управління цивільного захисту населення Василь Трач розповів, що ніч була спокійною. Натомість вчора в день о 17:10 біля села Серединки у меліоративному каналі виявили труп місцевого жителя. Сьогодні у Тернополі 99 разів карета швидкої допомоги виїжджала на виклики. 18 осіб госпіталізували. За добу було 201 виклик. Загалом в області 491 раз викликали невідкладну допомогу. Люди зверталися до медиків в основному через температуру, тиск і судоми. Старший лікар зміни Ігор Пухальський розповів, що цієї ночі були 3 виклики швидкої до людей, яких побили. О 23-й годині виклик на вулицю Корольова. Чоловік побив жінку, її доправили до першої лікарні із закритою травмою живота. На Злуки, в Алюрі, у 21-річну жінку запустили бокалом, її доправили до лікарні розсіченою бровою. О 23:30 в Абріколі 22-річного чоловіка побили. Струс мозку і забої. Сьогодні з 9 до 13 у Тернополі у будинках за адресою вулиці Академіка Студинського, це приватний сектор, у зв'язку із ремонтними роботами не буде електропостачання. Про це повідомила Мар'яна Зварич, прес-секретар міської ради. Сьогодні в Тернополі о 14:30 на 2 локаціях – у правовому ліцеї номер 2 та на території церкви Василія Великого, що на вулиці Новий Світ, 14, відкриють першу в Україні соціально-спортивну школу фонду «Реал Мадрид Іспанія» спільно з громадською організацією «Епіцентр дітям». Президент цієї організації Ярослав Нестерович розповів, що школа безкоштовна. Вона працюватиме для дітей-сиріт, напівсиріт із малозабезпечених та багатодітних сімей. У ній займатимуться наразі 105 дітей. На відкриття соціально-спортивної школи приїде уповноважений посол клубу «Реал Мадрид», володар суперкубка УЄФА, футболіст Альваро Арбелоа. До відкриття школи ще приурочили одну спортивну подію – це футбольний матч дружби, який відбудеться о 16:30 в селі Великі Гаї на центральному стадіоні. Там зустрінуться 4 дитячі команди. Кожну з них очолюватимуть українські та іспанські футболісти-професіонали. Це В'ячеслав Свідерський, Едуард Цихмайструк, Едвін Конго, Хосе Луїс Кабрера. Про це нам повідомив президент громадської організації «Епіцентр дітям» Ярослав Нестерович. Сьогодні у тернопільській школі номер 3 міністр закордонних справ України Павло Клімкін, який відвідає Тернопіль, зустрінеться з учнями та вчителями. За словами директорки школи Надії Будій, міністр розкаже дітям про результати міжнародного проєкту «Книга добра». Учні ж репрезентуватимуть свої соціальні проєкти. Завершився тиждень, який був приурочений до Міжнародного дня людей похилого віку. І вчора наша журналістка Марта Журавель побувала на танцях. Захід почався із виступу учасників проєкту. 13 жінок танцюють іспанський танець «Фламенко». Танець дуже цікавий. Спочатку трішечки вагалися, комусь не вдавалось, комусь не вдавалось, але нічого. Репетували, збирались на заняття і врешті-решт танець удався. Дуже нам сподобався цей танець. Готувалася, ну, взагалі-то довго, мабуть. Я тільки там 2 місяці. Ну і за 2 тижні я десь там трошки усвоїла, хоча я і не танцюю, я більш співаю. Ну і що вам сказати, костюми тільки свої, нам нічого не давали, хіба що цю от розочку. Це дуже подобається, я в захваті.
Ми з ними вчили різні напрямки хореографії, там ми і вальс танцювали, і фламенко. Сьогодні ми показали це як підсумок нашої роботи. Вони всі хочуть далі танцювати, вони всі дуже ожили, вони дуже відповідально віднеслися сьогодні до цього виступу. Це для них такий артистичний досвід, тому їм дуже всім сподобалось, вони молодці. Далі – концерт. Концерт з нагоди святкування першої річниці соціальної ініціативи «Єднання поколінь» почали із вручення подяки усім людям, які підтримали існування проєкту протягом року. Загалом подяки вручили більше як 70 людям. У програмі концерту – виступи запрошених виконавців та учасників ініціативи «Єднання поколінь». Це виступ хору, який складається з учасників соціальної ініціативи. Святкуємо річницю створення соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Нам сьогодні рік, нам 12 місяців. Сьогодні в нас урочиста програма, концерт, у нас виступи учасників соціальної ініціативи і дітей, шкіл, учнів, зокрема. Марта Жураваль, Андрій Бодак. Новини. І про ще одну музичну подію. В Українському домі «Перемога» відкрили 27-й концертний сезон муніципального Галицького камерного оркестру під керівництвом народного артиста України Василя Филинчака. Відбувся вечір української сучасної музики. Тернополяни слухали твори українських композиторів Володимира Івасюка, Мар'яни Рудакевич, Євгена Станковича, Олега Безбородька, українські народні пісні в обробці Ростислава Бабича. Детальніше у сюжеті Богдана Боданчука. В Українському домі «Перемога» збираються слухачі. За 3 хвилини виступить муніципальний Галицький камерний оркестр. Тернополянка Ольга Забожна прийшла на відкриття 27-го концертного сезону. Цей концерт надзвичайний, повірте мені. Тут така чудова музика, тут таке прекрасне виконання, що навіть не знаю, чи що щось краще є. Тільки мені дуже прикро, що трохи мало молоді ходить. Я би хотіла, щоб ходила молодь на такі концерти, бо тут і гарне слово звучить, бо тут і гарна музика звучить, наша музика і інша, чужа музика, але все одно вона прекрасна. Ми, як то кажучи, історію музики вивчаємо тут. Тому і то прекрасно приходити на ті концерти. Так що я би хотіла, щоб приходило побільше молоді. Концертмейстер оркестру Оксана Довгань каже, готувались до виступу місяць часу. Найбільше сподобалося працювати над елегією Євгена Станковича, нашого українського композитора, який зараз пише в Києві свої твори. Дуже незвична була Івасюка «Сюїта фантазії», яку ми творчість його більше знаємо як пісенну творчість, але «Сюїта фантазія» була така його. Новий сезон – це особливе свято, яке несе все нове – емоції, враження, концерти, нові музичні програми, нові композиторські імена, нові зустрічі з вами, дорогі друзі. Отож, запрошуємо артистів на сцену. Вітайте! Муніципальний Галицький камерний оркестр. Першою виконали композицію Миколи Лисенка «Листок з альбому». Зрозуміти і сприйняти, відкрити для себе Україну сучасну і давню, переживання митців за її долю, її історію та майбутнє висловлення у музиці і покликана програма, яку сьогодні представить для вас муніципальний Галицький камерний оркестр. Програма вечора української музики налічувала 11 композицій. Ця музика відтворює певні віхи життя України. Вона підбиралась не так легко,
але поїздка в Київ, розмова спілки композиторів, національна спілка композиторів. Ми домовились про те, що знайдуться твори такі, які б змогли скласти нашу концертну програму. Перший такий невеликий блочок, він буде складатися з трьох творів. Це Микола Лисенко, Барвінський, Клібанов. Це музика перші роки ще залежної України, боротьба за незалежну Україну. А вже починаючи з середніх творів цієї програми, зокрема Мар'яна Рудакевич «Безлюдія пам'яті», ця музика присвячена героям пам'яті Майдану. Далі йдуть наші сучасники – це Олег Безбородько, Ліхтарик, Євген Станкович. Концерт тривав годину. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Це були усі події на цю хвилину. Побачимось у файному ранку о 8:30.